Розділ 24. Сльози ровени зворушили серце дебрасі, але не змусили його відступитися. Не знаючи, як заспокоїти бранку, він залишив її на самоті. Тим часом Ребека, замкнена у високій замковій вежі, розмовляла зі служницею фронде Бефа. У Ліріка, так звали Стару, запевнила, що на дівчину чекає жахливе безчестя. Коли служниця пішла, Ребека ретельно обстежила свою в'язницю. Надії на втечу не було, тож дівчина могла сподіватися лише на Бога. Невдовзі до кімнати увійшов високий чоловік у розбійницькому вбранні. Не бери на душу такого гріха, благала Ребека. Візьми викуп і зглянься над нами. Золото може дати тобі різні переваги, а коли скривдиш нас, тебе терзатимуть муки сумління. Усе, чого ти зажадаєш, мій батько дасть тобі. А коли ти вміло використаєш своє багатство, то з його поміччю скоро посідеш гідне місце серед чесних людей, дістанеш прощення за всі колишні провини, і тобі не треба буде знову чинити гріх. Гарно сказано, кинув розбійник французькою. Йому, певне, не до снаги було підтримувати розмову саксонською, як почала її Ребека. Та знай, ясна леліє, що твій батько потрапив до рук дуже вправного алхіміка, котре зуміє навіть іржаві градки в'язничої грубки обернути на срібло. І шановного Ісака вичавлять усе, що він має цінного, байдуже, чи просити я, чи благати мешти. А свій викуп. Ти маєш заплатити вродою і коханням. Іншого мені не потрібно. Ти не розбійник, так само французькою мовила Ребека. Жоден з них не відмовився б від такої пропозиції. Жоден розбійник у тутешньому краю не вміє говорити твоєю мовою. Ти не розбійник, а просто норман, певне шляхетного роду, благаю, вияви свою шляхетність і скинь цю страшну машкару жорстокості і насилля. Ти так добре вмієш угадувати, промовив Бріан Дебегільбер, відслоняючи плащ від обличчя ти незвичайна собі ізраїлітянка». Якби ти не була така молода і вродлива, я назвав би тебе ендорською чаклункою. А вже ж, я не розбійник, чарівна трояндо Шарона. Я той, хто скорше здатний прикрасити твої руки і шию перлами та діамантами, ніж позбавити тебе цих прикрас. То чого ж тобі від мене потрібно, як не багатство? спитала Ребека. Між нами не може бути чогось спільного. Ти християнин, я єврейка. Наш союз був би однаково незаконним як для вашої церкви, так і для нашої синагоги. Достеменно так, зі сміхом відповів храмовник, одружитися з єврейкою ні. Хоч би вона була царицею савською, до того ж знай очарівна, дочко Сіону. Що якби навіть найхристиянніший з королів запропонував мені руку своєї найхристияннішої доньки і дав за нею лангедок у посах. Я й тоді не зміг би одружитися з нею. Моя обітниця забороняє мені кохати будь-яку дівчину, інакше як заради любові, так я хочу кохати і тебе. Я лицар храму. Поглянь, ось і хрест мого священного ордену. І ти важишся такої хвилини покликатися на нього. вигукнула Ребека. Яке тобі діло до того, що я роблю? спитав храмовник, адже ти не віриш у цей благословений символ нашого спасіння. Я вірю в те, чого мене вчили, заперечила Ребека, і нехай мене Бог простить, коли моя віра хибна. Та яка ж ваша віра, вельможний лицарю? Коли, посилаючись на свою найбільшу святиню, ти маєш на думці порушити найурочистішу зі своїх обітниць? Яка ти розумна, Ребеко, вигукнув храмовник, добре розуміючи, що вона говорить правду. Правила статуту його ордену під загрозою суворого покарання справді забороняли інтриги на зразок тієї, яку він задумав. Траплялися навіть випадки, коли за таке поганьблених лицарів виганяли з ордену. Ти дуже розумна, проте кричати тобі доведеться надто гучно, аби твій голос було чутно за мурами цього замку. А в цих стінах ти можеш плакати, стогнати, скільки хочеш гукати по допомогу, та марно ніхто не почує. Одне лишень може врятувати тебе, Ребеко, скорися долі і перейди в нашу віру. Тоді ти. Піднесешся так високо, що багато хто в нормандських вельможних дам позаздріть близької вроді коханої, найхоробрішого із захисників святого храму. Скоритися долі. вигукнула Ребека, прийняти твою віру. А що ж це за віра, котра терпить такого ось негідника, отакої? То ти найхоробріший войовник серед храмовників. Ти підлий лицарь, чернець, кривоприсяжник і боягуз гребую тобою, зневажаю тебе. Бог Авраамів навіть у цих тенетах ганьби показав своїй дочці шлях до порятунку. Після цих слів вона розчахнула загратоване вікно, що виходило на горішній виступ вежі, вискочила на терасу і зупинилася на самісінькому її краю над безодною. Не сподіваючись на такий відчайдушний очинок, бо до тієї хвилини Ребека стояла непорушна, бо Агільбер. Не встиг ані стримати, ані зупинити її. Він спробував був кинутися до неї, але вона гукнула йому: не руж з місця, гордий лицарю. Або коли хочеш, підійди. Та якщо ти ступиш, бодай крок, я кинуся вниз. Моє тіло розіб'ється на камінні цього двору, але я не стану жертвою твоєї хтивої жаги. Із цими словами Ребека піднесла до неба свої стіплені руки, начебто молилася, благаючи Бога помилувати її душу, перш ніж зважитися на фатальний стрибок. Храмовник завагався. Його рішучість, котра ніколи не відступала ні перед чиєю скорботою і не знала, що таке жалість, поглинув захват непохитністю Ребеки. Зійди, попросив її храмовник, зійди сюди, на дівчино. Присягаюся землею, морем, і небом. Я не завдам тобі ніякої кривди. Ну, гаразд, я вірю тобі, мовила Ребека, і, зіскочивши з тераси, зупинилася біля однієї з бійниць. Тут я і стоятиму, провадила вона далі, а ти стій там, де стоїш, але спробуй наступити до мене, хоч би крок, і ти побачиш, що єврейка скорше довірить свою душу Богові, аніж свою честь храмовникові. Сміливість і горда рішучість, якими дихали всі риси пригарного обличчя, надали поставі голосу і поглядові Ребеки такої шляхетності, що вона здавалася, немов неземним створінням. У її очах не було і тіні вагання, щоки не пополотніли, жахаючись такої страшної і близької смерті, ба більше упевненість, що тепер вона сама є владаркою своєї долі, залила рум'янцем її смагляве обличчя і осяяла блиском її очі. Гордому і мужньому Буагільберові здалося, що він іще не бачив такої натхненної і величної вроди. Помиримося, Ребеко, запропонував він. Помиримося, коли на те твоя воля, відповіла вона. Помиримося, але на такій відстані. Помовчавши хвилину, він провадив далі. Присягаюся Богом, Ребеко. Жінка, котра вважає смерть кращою за безчестя, повинна мати горду і сильну душу. Ти мусиш стати моєю. Ні, не лякайся, додав він. Я маю на увазі моєї з власного бажання, своєю волею. Ти мусиш погодитися, поділити зі мною надії набагато ширші, ніж ті, що їх можна досягти з висоти королівського престолу. Вислухай мене, перш ніж даси відповідь, і зваж, усе, перш ніж відмовитися, твоя правда, лицарь храму, втрачає і свої суспільні права і можливість самостійної діяльності. Але ж навзамін він стає членом такої могутньої спілки, що перед нею може похитнутися на вітрон. Так само одна краплина дощу, упавши в море, стає складовою частинкою того могутнього океану, що гризе скелі і поглинає королівські флотилії. Така ж неосяжна і сила нашої грізної ліги. А я аж ніяк не останній серед членів цього могутнього ордену. Я в ньому один з головних зверхників і маю надію, що із часом можу дістати магістрів жезл. Мені не вистачало лише спорідненої душі, яка могла поділити зі мною мої мрії, і в тобі я знайшов таку душу. І ти говориш це мені, жінці, мого племені, обурилася Ребека. Я чую, як сурмлять у ріг. Може бути, що моя присутність доконечна. Подумай про те, що я сказав тобі, прощавай. Я не проситиму в тебе вибачення за те, що погрожував тобі гвалтом, бо завдяки цьому пізнав твою душу. Тільки на спробному камені вивіряється щире золото. Незабаром ми ще поговоримо. Фрон дебев де Брасі та Бріан де Беагільбер зібралися в залі. Фрон дебев щойно отримав від розбійників листа з вимогою негайно звільнити всіх бранців. У разі відмови лісовики погрожували атакувати замок. Фронт ДБФ і його спільники вирішили звернутися по допомогу в Йорк, але не мали кого туди відрядити. Відтак вони повідомили розбійників, що полонені скоро загинуть, і порадили прислати священника для сповіді приречених. Цього священника змовники збиралися використати як посланця. Однак розбійники виявилися хитрішими і відправили до замку вамбу. Переодягненим чимцем, блазень не викликав підозр у фронде Бефа і безборонно потрапив до зали, у якій тримали Сакса та Ательстана. Не гаючи часу, він запропонував своєму господареві помінятися одягом, аби той зміг приєднатися до лісових братів, що невдовзі мали розпочати штурм. Незважаючи на неабиякий ризик, Вамба зголосився залишитися в полоні замі Седріка. Зворушений такою відданістю, Сакс щиро подякував слузі і поквапився до виходу. Фронт ДБФ не помітив підміни. Він передав удаваному ченцеві листа з проханням про допомогу і вивів його із замку. Опинившись на волі, Седрік одразу приєднався до розбійників. З великим запізненням фронт Бев і його приятелі дізналися, що пошилися в дурні. Нарешті розпочався наступ на замок. Розбійницьке військо очолили Чорний лицарь, Локслі та Седрік Сакс. Звуки бою долинили до кімнати, у якій лежав поранений Айвенго. Поруч з ним була Ребека. Стара служниця Ульріка дозволила їй доглядати недужого.